Сьогодні з вами Олександр Зінченко, інструктор Советського клубу «Практика», та ось цей чудовий малюк карабін Ruger 10-22. Останнім часом малокаліберні гвинтівки, або їх називають мілкашки, набувають великої популярності серед наших стрільців-спортсменів, тому що вони досить доступні, боєприпаси на них так само коштують недорого, і ці карабінчики дуже-дуже комфортні в плані віддачі, в плані користування ними. Відповідно, ця зброя стає досить популярною не тільки серед чоловіків, а серед представниць прекрасної статі та навіть підлітків та дітей. Отже, це зброя доступна будь-якій категорії наших стрільців. Як ви знаєте, проходження динамічної стрілецької вправи зачасту потребує зміни магазина. Тобто нам треба більше, ніж навіть один отакий магазин збільшеної ємності. І, відповідно, перед стрільцем стоїть задача якомога швидше зробити зміну магазина і продовжити вправу. Базова кнопка магазина зроблена таким чином, що її досить комфортно з нею оперувати як лівою рукою, так і правою рукою. Таким чином. Але якщо ми говоримо, що нам треба зробити зміну досить швидко і впевнено, ця кнопка, як на мене, не є достатньою для стрільця-спортсмена. Після того, як я вивчив багато матеріалу в інтернеті, в літературі, порадився з друзями, я вирішив замінити штатну кнопку на ось такий подовжений важіль від компанії Nordic Components. Отже, зараз я вам продемонструю, яким чином це можна зробити буквально вдома, без якихось спеціальних інструментів, приладдя, без візиту до зброєвої майстерні. Як це зробити швидко, якісно, комфортно і абсолютно безкоштовно. Отже, спершу, перед будь-якою маніпуляцією зі зброєю, ми перевіряємо, чи вона не заряджена. Пусто. Наступний крок. За допомогою самого звичайного шестеренного такого ключика, ми від'єднуємо гвинт, який кріпить ствольну коробку разом зі стволом до ложі нашого карабіну. Досить комфортно, досить швидко. Наступний крок. Від'єднуємо хомут, який з'єднує так само ложу з стволом. Знову ж таки, нічого складного. Звичайно, виключкою ми його знімаємо. Дивіться, не загубіть маленьку гаєчку. І знімаємо хомут з нашої конструкції. Після цього, друзі, це, дивіться, дуже важлива річ. Це конструктивна така штука в ругерах. Нам необхідно для того, щоб зняти, грубо кажучи, апер від ловера або коробку від ложі, нам треба поставити запобіжник таке дещо середнє положення. І після цього ми демонтуємо. А, бачите, не зафіксувався. І потихеньку починаємо демонтувати ствол з ствольної коробки. Дивіться, друзі, легко, я би сказав, сидять спеціальні штифти, які фіксують УСМ, ударно-спусковий механізм, в коробці. Так що будьте уважні, щоб ви їх не загубили. Отже, нам поки що ложа не потрібна. Наступний крок. Нам необхідно зняти базову кнопку. Бачите, випадають. Це так само зробити... ще один. Досить просто. Що ми робимо? Ми легенько натискаємо ось цей механізм, який фіксує завдяки піна. У цьому піну він фіксує магазин в карабіні. Трошечки піджимаємо і за допомогою такого маленького гострого ключика виймаємо ось цей штифт, який у нас фіксує кнопку. Після цього, знову ж таки, натискаючи кнопку, ми знімаємо штатну кнопочку. І ставимо на її місце вже подовжений важіль. Ось таким чином. Бачите? Він у нас ніби як
виступає таким, продовжує конструкцію, тобто дуже такий ергономічний. Знову ж таки, друзі, дивіться, щоб уважно, щоб у вас всі отвори співпадали. Ми трошечки піджимаємо кнопку. Бачите? Кнопка, яка фіксує магазин. І легенько, рухаючи взад, вперед, вправо-вліво цей штифт, ми вставляємо його на місці. Відповідно, таким чином фіксуючи наш подовжений важіль. А тепер робимо всю ту саму процедуру, тільки навпаки. Не забуваємо, що у нас попадали штифти або піни, які фіксують ОСМ в ствольній коробці. Ставимо їх на місці. Фіксуємо. Бачите? Так конструктивно зроблено, що штифти випадають просто самі по собі. З одного боку, це, звичайно, плюс, бо не треба прикладати великих зусиль. З другого боку, треба бути уважними і їх не загубити. Бо без них ви можете скласти карабін назад, але працювати він коректно не буде. І після цього ми вставляємо ось таким чином, подаючи трошечки ствол вперед, ми вставляємо ствольну коробку в бази, в спеціальні отвори на ложі. Ось таким чином. Оп! Навстали. Робимо ті самі дії, які ми робили, тільки вже на зборку. Тобто, фіксуємо хомут. Але не затягуємо його, просто фіксуємо. Ми потім його підтягнемо тоді, коли зафіксуємо остаточно коробку завдяки ось цьому центральному гвинту. Це відбувається ось таким чином. Досить просто, швидко. Ви самі все бачите. Нам треба переконатися, що ми коректно зібрали карабін. Для цього, що ми робимо, ми імітуємо роботу автоматики. Працює. Контрольний спуск. Піднімаємо запобіжника. Працює. Люкс. Остаточно фіксуємо до кінця хомут. Затягуємо, точніше, гвинт, який його фіксує. Ось таким чином. І тепер пробуємо, наскільки вся наша конструкція працює. Вставляємо магазин, фіксуємо його. Дивіться, наскільки тепер стало зручно знімати магазин. Як правою рукою, абсолютно комфортно так само і лівою рукою. Або вказівним пальцем, або середнім. Швидко, просто, доступно і головне дуже-дуже функціонально. Отже, друзі, беріть ваші карабіни, приходьте до нас на стрільбище, на наші заходи, на наші змагання, на наші тренування. І пам'ятайте, що стрільба завжди потребує практики. Побачимось!